Здравствуйте. Праздником вас наступающим. Спасибо. Напередодні Дня перемоги народний депутат України Юрій Солод відвідав слов'янських ветеранів Другої світової війни. Івану Івановичу Фролову 96 років. Війну починав з оборонних робіт. На фронт потрапив у 42-му. 4 рази був поранений. Нагороджений орденами Червоного прапору, Червоної зірки за відвагу, за взяття Кенігсбергу, за перемогу над Германією. Ветеран зазначає, увага з боку депутатів завжди приємна. Ви знаєте, я королевський Солод, це наш депутат. Очень их уважаю. Моральная поддержка тоже важна. Завітав Юрій Солод і до Любові Печко, яка пройшла страшні горнила війни, була поранена, служила радисткою, ремонтувала лінії, проходила крізь мінне поле. На війні втратила обох братів-танкістів. У свої 94 роки почуває себе бадьору. Каже, допомагає підтримка небайдужих. Большое спасибо Юрію Васильовичу, Наталі Юрівні, о том, что они меня поддерживают, вдохновляют, навещают, со всех сторон поддерживают. Також Юрій Солод відвідав чудовий музей Слов'янського локомотивного депо. У цьому році установі виповнилось 150 років. Серед колишніх співробітників депо чимало тих, хто пішов на фронт Другої світової, і тих, хто працював у важкі воєнні роки. Депутат Верховного Совета впервые за всю историю нашего депо и музея. Спасибо, что не забываете железнодорожникам, что отдаете нам и должное, и внимание. Спасибо, надеемся, что дружить будем и дальше. В цей день Юрій Солод разом з членами ветеранських організацій та жителями Слов'янська відвідав братські могили, де поховані тисячі воїнів, загиблих в боях за місто. Нардеп вшанував пам'ять та поклав квіти до могил полеглих воїнів. Спілкуючись з ветеранами, парламентарій зазначив, що у Верховній Раді вже зареєстрований цілий пакет законопроєктів, що дозволяє збільшити грошову допомогу інвалідам війни, відновити скасовані пільги, соціальні гарантії і, головне, істотно підняти пенсії.